Ситуація в області залишається напруженою, проте контрольованою. Що би не виробляли окупанти і як би вони не скаржилися. Запорізька область продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Так, останнім часом під вогонь окупантів все частіше потрапляють об'єкти критичної інфраструктури. У зв'язку з цим органи влади готуються до можливого виникнення надзвичайних ситуацій. Зокрема, на випадок відсутності світла та опалення у громадах облаштовують пункти обігріву та забезпечують місцеве населення дровами. Нам виділена державна субвенція у розмірі 1 000 000 гривень для придбання дров для пунктів обігріву, які знаходяться на території нашої громади. У нас таких пунктів обігріву 23 на сьогоднішній день. Це ті пункти обігріву, яким ми давали буржуйки. Наразі 90% цих буржуйок, вже, які ми видали, вже встановлені. І з понеділка ми розпочинаємо розвозити дрова. На запорізькому напрямку загарбники масово жаліються на незадовільні умови перебування. В Енергодарі мобіки із Саратова скаржаться на холод, голод, клопів у білизні та й взагалі проблеми із санітарією. У тимчасово окупованому Бердянську побільшало жителів Маріуполя. Як повідомляють мешканці, через зруйновану інфраструктуру та загрозу стабільного опалювального сезону, аби пережити зиму до захопленого міста, масово їдуть гості із сусідньої області. Переважна більшість приїжджих – громадяни із проросійською позицією, що віджимають житло у місцевого населення. Друга армія світу вкотре продемонструвала свою міць та залізну дисципліну. Мобілізовані влаштували побоїще прямо у кузові вантажівки, в яких їх везли на фронт. Епічні кадри зняли жителі Мелітополя, які рухались за колоною. Запорізька область продовжує приймати біженців з різних куточків України. Зокрема, за останню добу до обласного центру евакуювали 185 осіб із Херсонщини, Донеччини та тимчасово окупованої частини Запорізької області. Зрозуміло, що це не ті цифри, коли по 25, 30, 40 тисяч, а то і по 100 тисяч на місяць люди виїздили. На жаль, окупант суттєво обмежив можливості людям пересуватися і в 10 разів менше людей пропускають через пункт перетину. Але разом з тим ми раді тим людям, які приїздять. Внаслідок поступової деокупації Херсонщини рашисти підсилюють укріплення на Мелітопольщині, щоб втримати сухопутний коридор до Криму. Зокрема, на запорізькому напрямку розставляють техніку у містах і дворах та виготовляють на захоплених заводах оборонні конструкції. Рашисти визначили для себе саме тимчасово окуповане місто Мелітополь як свій логістичний і адміністративний центр. І сьогодні, на жаль, через нього вони ведуть логістику своїх ворожих військ. І буквально сьогодні ми бачили, наші мешканці бачили колону техніки, яка рухалася саме в бік Херсону. Але ж точно вона не доїде до Херсону вже. І сьогодні ми бачимо, що саме на території міста Мелітополь вони виробляють конструкції на захоплених підприємствах, які використовують для будівництва своїх споруд для оборони. Загарбники продовжують займатися мародерством. Зокрема, пограбували церкву в тимчасово окупованому Енергодарі. Військові злочинці вивезли 7 православних ікон кінця 18-го, початку 19-го століття. Як повідомляє Центр національного спротиву, церковні цінності, що належать релігійній громаді, орки нібито передали до Мелітопольського державного краєзнавчого музею.